Вітаю, час новин файного ранку. У студії працює Марія Котенко. З 8-ї години у Козівському районі мають продовжити шукати 15-річного Віктора Грубіка, який зник 5 днів тому. Хлопець – житель Золотої Слободи. Вчора близько 20 жителів села Вівся почали спускати став біля будинку культури, де хлопця бачили востаннє, розповіла мати хлопця Оксана Груб'як. За її словами, Віктор зник у ніч з 21 на 22 листопада. До пошуків Віктора долучилися рятувальники, поліцейські, мисливці та жителі сусідніх районів, каже речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Це ставок у селі Вівся Козівського району. Тут близько 20 жителів цього села та рятувальники спускають став. Серед них Михайло Сербан. Чоловік каже, щоб спустити став, потрібно 2 дні. По території. Гектар 40 сотих, якщо мені пам'ять не зміняє. А яка глибина тут? Я вже не молоденький, я тут не купався. Ви думаєте, що його зараз спустять такого? Його за неї не спустять, його ще завтра будуть спускати. Жителька Вівсі Оксана Дубова розповіла, що 21 листопада в селі був праздник. За її словами, Віктора Груб'яка бачили на танцях. В клубі був, танцював, а після того ніхто не може знати, ніхто не знає, куди він пішов, і з ким він пішов, і що з ним сталося. Оксана Дубова додає, хлопця шукають жителі 6 районів області. Бучацький, Теребовлянський, Підгаєцький, Козівський, Бережанський, Монастирицький. Всі шукають і не можуть. І вже ось сьогодні 70 десь теж з поліції поїхали туди біля їх села, де Слобода. Пішки то близько, десь 3 чи 4 кілометри через поле і прийшли на дискотеку. Ми зараз у селі Вівся Козівського району, поблизу місцевого клубу. Саме тут, за словами жительки села Оксани Дубової, востаннє бачили хлопця 21 листопада. Це сусіднє до Вівсі село Золота Слобода. Звідси родом зниклий Віктор Груб'як. Сільський голова села Золота Слобода Козівського району Ігор Мидло розповів, у яких селах шукають хлопця. Всі поля вже обійшли, люди залучили ціле село і сусідні села ходять. У нас в селі, напевно, більше як 150 чоловік залучено було. 3 дня. І Вівся, там люди ходять, і з Ішкова приїжджали, з Росоховця приїжджали до нас люди, теж ходили. Ніхто ніде не бачив? Нічого не абсолютно. І сусіднє село об'їздили, Тавлянського району, бо до того село Вівся межує з Тавлянським районом Підгаєцьким. Там ті села обходили, об'їздили, і нічого. Також Ігор Мидло розповів про сім'ю Віктора Груб'яка. Нормальна родина, хлопчина молодий, енергійний, в церкві біля священника прислуговував. Ще сестра є старша. На одній з вулиць села Золота Слобода ми зустріли 10 жителів, які шукають хлопця. Серед них мати Віктора Оксана Груб'як. Жінка розповідає, востаннє говорила з сином о пів на першу ночі 22 листопада. Половина першої я з ним ще розмовляла, бо я спочатку половину 11-ї подзвонила, де він є. Він сказав, що він на Вівсі. Потім я подзвонила кілька разів, дзвонила і казала, Вітя, ходи додому. Він каже, добре, я зараз вийду. Я потім дзвоню раз, другий, третій, він не відповідає. Потім половину першої я знову до нього додзвонилась. Вітя, ти де? Мамо, я вже йду додому. І після того, за 10-1 він ще до мене дзвонив, але телефон мій був вже не в зоні, я поставила на вікно, там не було зони. І він вже дзвонив, я вже не чула. А тоді за якийсь час я дзвоню знову до нього, він вже поза зоною. І вже більше зв'язку з дитиною ми не мали. Такого раніше ніколи не було? Ні, він ніколи такого не було, щоб він на ніж не прийшов додому. Він пізніше, може, пізніше дитина могла прийти, але щоб взагалі не прийти, такого не було. Ми цілу ніч ходили, думали, може, він десь там є. А вже зранку пішли на Вівся пішки, пішли через поле дивитись, чи ні. Нема, походили там, висвали міліцію, почали то все. Версій багато. Може, хтось дитину стукнув, забрав. Може, дитина десь йшла в поле, впала, замерзла. Не знаю. Ріст Віктора Груб'яка – 150 сантиметрів. Волосся – русяве. Він був одягнений у темні спортивні штани, вишневу куртку та безрукавку, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Були відповідно направлені додаткові сили в село Золота Слобода, саме з окружних районних центрів – це Бережани, Підгайці, Теребовля. Також з Тернополя приїхали додаткові сили для того, щоб допомогти знайти цього хлопця. Проте пошуки, які тривали практично всі вихідні дні, ніяких його слідів виявлено не було. Кожного дня залучалося більше 100 людей, це разом з працівниками і Міністерства надзвичайних ситуацій, місцеві жителі, поліцейські. Крім цього, залучалися дрони, залучалася кінологічна служба. Перша версія, що він все-таки заблукав і
можливо, десь збився з шляху, зайшов не туди, можливо, десь є в лісі. Друга версія, звичайно, що він міг втопитися в цьому озері, яке поруч знаходиться клубу. Богдана Сарабун, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Найбільший урок у світі сьогодні проведуть у 67 школах Тернопільщини, з них 27 – це школи Тернополя. Решта навчальних закладів, у яких проведуть урок, у Збаразькому, Зборівському, Чортківському, Підволочиському, Заліщицькому районах. Також захід проведуть у Тернопільському національному економічному університеті. Уроки проводитимуть амбасадори, каже співорганізатор заходу «Найбільший урок у світі» Юлія Стецик. За її словами, вона разом з іншими організаторами уроку очікує, що участь у ньому візьмуть близько 5 000 школярів та студентів. На уроці йтиметься про дві цілі сталого розвитку – відповідальне споживання та зменшення нерівності. Ці стогородку це ООН, їх започаткували у 2015 році, які вони хочуть досягнути до 2030 року в світі. Це на подоланні таких глобальних проблем, як нерівність, бідність, також екологічні проблеми. Таких цілей є 17, і на урок ми переважно вибираємо якісь конкретні цілі на вирішення якихось проблем. Проводитимуть урок понад 150 амбасадорів, каже один з організаторів найбільшого у світі уроку, віце-президент з маркетингу організації ISEC на Тернопільщині Юрій Королишин. 23 – це викладачі економічного університету, які будуть сказувати для студентів. Інша частина – це амбасадори, які будуть сказувати урок безпосередньо для школярів. Також частина цих амбасадорів є школярі старших класів 11-10, які безпосередньо у своїй школі можуть провести цей, будуть проводити цей урок. Іншу частину ми залучали, просто робили певний маркетинг, поширили в наших соціальних мережах для того, щоб залучити. Багато хто долучився з педагогічного університету, вже мають певну практику, саме студенти, викладачі. Є люди, які просто там громадські активісти або активні волонтери і час від часу в чомусь допомагають, і для них цікаво просто зробити якийсь внесок в суспільство. Є також люди, які просто відомі. Проєкт «Найбільший урок у світі» стартував в Україні у листопаді 2017 року. На Тернопільщині він проходить вдруге. Вперше у 2017 році у ньому взяли участь майже 4 000 школярів 6-11 класів та 106 волонтери. Цей захід започаткувала міжнародна організація ЮНІСЕФ, яка працює над зміцненням здоров'я та благополуччя дітей. Урок проводять, щоб познайомити дітей у всьому світі з глобальними завданнями. На Тернопільщині організувати проведення уроку допомагає організація ISEC. Це міжнародна молодіжна організація, яка займається міжнародними програмами стажувань. Волонтери ISEC організовують різноманітні проекти, а також забезпечують освітній процес для членів організації і всіх, хто співпрацює з організацією. ISEC діє у 126 країнах світу, каже Юлія Стецик. І на завершення про погоду. Сьогодні по області Тернополю хмарно, без істотних опадів. Вітер південно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 0 до 2 градусів тепла, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. У мене все. У студії працювала Марія Котенко. Наступний випуск новин дивіться о 8-й годині.